Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Понад 11 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» виписали на Тернопільщині. В місті Тернополі обслуговують по даній програмі тільки аптеки обласного значення. А саме 168-ма – це Бродівська 5, 78-ма – це Руська 23, а також 126. Члени оновленого складу п'яти виборчих комісій Тернопільщини прийняли присягу. Засідання про скасування дозволу на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С, відбулося в Тернополі. На стадії дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати безпосередньо робочий проект, нами буде доведено, що даний проект дійсно не відповідає вимогам. 71 дитина взяла участь у кастингу 3-го всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Було цікаво, якщо візьмуть, то це ще цікавіше, яку роль дадуть, ну і який фільм буде. Понад 11 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» виписали на Тернопільщині. Люди вже отримали препарати за 5 тисячами рецептів. Ці цифри публікували сьогодні на офіційному сайті Національної служби здоров'я України. У Тернополі рецепти на доступні ліки виписують тільки в амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги. Моя колега Соломія Струс побувала в одній із них на Острозького, 6. У кабінеті сімейного лікаря тернополянка Марія Лиха. Вона прийшла за електронним рецептом вперше. У мене бронхіт був, я прийшла, пролікувалася і зараз прийшла на повторний огляд. І ось мені виписують ще від тиску. Поки пацієнт спілкується із лікарем, медсестра Ірина Концевич виписує рецепт. Пишемо фамілію, ім'я, по батьку пацієнта, номер телефону, дату народження. Знаходиться в базі даних, відкривається. Потім пишемо назву препарата, дозу, кількість, і відправляємо. Марія одразу отримує на свій телефон смс-повідомлення. З ним йде брати ліки до аптеки номер 78 у центрі Тернополя. Тут черга. Жінка вирішила не чекати. Каже, шукатиме препарат в інших аптеках. Щоб отримати препарат, Ольга Гатала чекала в черзі годину. Каже, не у всіх аптеках, що беруть участь у програмі «Доступні ліки», видають ці препарати. Я питалася лікаря, вона дзвонила по аптеках, то казали, біля 6-го магазину. Ну, там черга ще більша і отут. А так я заходила в аптеку «Подорожник», сказали, що не відпускають. Відпускати ліки за електронними рецептами в аптеці номер 78 жителям Тернополя почали з 4 квітня. Відтоді такі черги тут щодня, розповідає завідувач аптеки Ольга Жирука. Каже, вчора за програмою «Доступні ліки» обслужили 300 осіб. Результат пов'язаний з тим, що в місті Тернополі обслуговують по даній програмі тільки аптеки обласного значення. А саме 168-ма – це Бродівська 5, 78-ма – це Руська 23, а також 126. З тих приватних структур, які є зареєстровані на сайті офіційному Національної охорони здоров'я, ну, тобто зареєструватися – це означає обслуговувати. Кожен третій рецепт на доступні ліки в області виписують у Тернополі, розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь. На сьогоднішній день, на ранок, майже 3,5 тисячі рецептів виписано, починаючи з 1 квітня. Виписують ці рецепти 120 лікарів, які у нас працюють в 15 амбулаторіях. Є технічна проблема з однієї з амбулаторій, яка пов'язана з центральним компонентом eHealth, некоректно синхронізуються дані, але ми на постійному зв'язку з розробниками програми, і вони обіцяють сьогодні-завтра надати таку можливість працівникам цієї амбулаторії виписувати рецепти пацієнтам. Якщо захворювання хронічне і стан пацієнта не зміниться, приходити до поліклініки за кожним рецептом не обов'язково, каже Микола Медвідь. Сімейний лікар може відправляти рецепт дистанційно. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. У Тернополі програмою «Доступні ліки» користуються 60 тисяч осіб, повідомив Микола Медвідь. За даними з офіційного сайту Національної служби здоров'я України, в Тернополі угоду про участь у програмі уклала 41 аптека.
Наші журналісти побували у 4 приватних аптеках Тернополя, які зареєстровані на сайті Служби здоров'я. З них доступні ліки видають лише в одній – ваша аптека. Давати коментарі на камеру працівники аптек відмовилися. За словами директора Центру первинно-медико-санітарної допомоги Миколи Медведя, кожна аптека за бажанням укладає угоду з Національною службою здоров'я України. Вони не можуть видавати ліки, поки не встановлять програмне забезпечення. Програма «Доступні ліки» почала діяти в Україні з 2017 року. Вона дає змогу людям безкоштовно або зі знижкою отримувати ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та цукрового діабету другого типу. У списку 258 препаратів, 64 з яких можна отримати безкоштовно. З 1 квітня цього року люди можуть отримати доступні ліки за електронним рецептом. Спалах кору сьогодні зафіксували в Тернопільському технічному коледжі. Там захворіли 16 студентів, з них 10 госпіталізували до лікувальних закладів області. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, у Тернополі також на кір захворіли 2 немовлят, їх заразила мати. Діти зараз знаходяться в реанімаційному відділенні Тернопільської міської лікарні. Їм ще місяця немає, діти госпіталізовані. Для них послужило джерело зараження – це їхня мама. Технічний коледж Тернопільського національного технічного університету імені Полюя захворіло 16 осіб, з них 10 госпіталізовані в стаціонар. Госпіталізовані в різні лікувально-профілактичні заклади області, тому що діти є не лише з міста Тернополя, а з районів області. В області продовжують реєструватись випадки, поки що ми бачимо ріст. Якщо взяти за останні 3 місяці, маємо ріст в порівнянні з минулим роком в 4,4 рази. Тобто захворюваність на кір зростає. Щоденно реєструємо 20-30 випадків нових кору. Більше про стан немовлят ми розповімо у завтрашніх випусках. За словами Світлани Маціпури, на сьогодні в області є 10 діючих спалахів кору. 3 в Кременецькому районі та в Тернополі, по одному в Збаразькому, Борщівському, Требовлянському та Тернопільському районах. З початку року зафіксували 30 спалахів хворих на кір на Тернопільщині. На Тернопільщині цього року зареєстрували хворих на кір 2118 осіб. Перше засідання нового складу окружної виборчої комісії номер 164 відбулося в Збаражі. На ньому члени комісії прийняли присягу і вирішили, хто працюватиме на платній основі. Як це було, Анастасія Чечко розповість. Засідання розпочалося о 15-й годині. На ньому присутні 13 із 14 зареєстрованих членів комісії. Голова 164-ї комісії Віталій Крутько оголошує порядок денний. Перше – це присяга членів окружної виборчої комісії номер 164. Друге – це обирання 4 осіб на звільненій основі. Третє – про уповноваження членів ОВК щодо прийому документів, заяв та скарг. І четверте – різне. Опісля члени комісії приймають присягу і підписуються у відповідному документі. Далі обирають, хто працюватиме на платній основі. На звільнену основу. Хто за? Рішення прийнято. Обрали 4 членів комісії, які працюватимуть на платній основі. Серед них – Петро Жук. Закон України говорить, що на платну основу окружна виборча комісія своєю постановою може призначити 4 членів комісії. Це члени комісії, які працюють кожен день, тобто так, як за основним місцем роботи. Після того, як обговорили всі питання порядку денного, члени комісії відносять документи, сформовані під час першого туру президентських виборів, до архіву. Попередня комісія, ми підготували всі протоколи наших засідань, ми вже підготували до архіву, підготували попередні списки і уточнені списки виборців по всіх районах, нам здали з державних реєстрів виборців. Ми підготували до архіву і згідно акту передали зараз діючий ОВК і всі разом прийшли, занесли сюди на зберігання. Голова комісії опечатує приміщення, де зберігатимуться документи. Цим і завершує перше засідання комісії. З завтрашнього дня починає комісія номер 164 працювати в повному обсязі. Буде завтра до 12 години ночі, тобто 00, отримувати подання від
від кандидатів на пост президента України список кандидатів на дільничі виборчі комісії, кількісний і посадовий склад. Тобто будемо чекати завтра їх вже в офісі. Засідання Збаразької окружної виборчої комісії номер 164 тривало годину і 15 хвилин. Наступне відбудеться у неділю, 14 квітня, о 14 годині. На ньому вирішуватимуть питання про формування дільничних виборчих комісій дільниць в окрузі 308. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, новини. Такі засідання сьогодні відбулися у всіх виборчих округах Тернопільщини. Їх в області є 5. Це 163-й з центром в Тернополі, 164-й з Баразький, 165-й у Зборові, 166-й в Теребовлі і 167-й з центром в Чорткові. Оновлений склад окружних виборчих комісій ЦВК сформувала вчора. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. Засідання про скасування дозволу на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С у Тернополі відбулося в Тернопільському суді. Тернополянка Юлія Мамчак позивається до Тернопільської міськради, відділу Держархбудконтролю, міськради та третьої сторони «Тернопільміськтеплокомуненерго». Це підприємство є замовником будівництва торф'яної котельні. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. На початку розгляду справи головуючий суддя Любомира Сливка надала вступне слово учасникам судового розгляду. У залі також присутні 10 мешканців, прилеглих до торф'яної котельні будинків. Представник позивачки Юлія Мамчак Валерій Муж сказав, робочий проект об'єкта будівництва торф'яної котельні не відповідає вимогам законодавства з питань містобудування. В робочому проєкті, так само, як і в містобудівних умовах та обмеженнях забудови земельної ділянки, не вказано багатоквартирний житловий будинок, який фактично розміщений в межах санітарно-захисної зони об'єкта будівництва. Є загроза розсіювання шкідливих викидів, а якщо цей багатоквартирний житловий будинок не врахований, то відповідно є загроза для здоров'я людей. Зі вступним словом виступили представники відповідача відділу Держархбудконтролю Тернопільської міськради Оксана Зушман, Тернопільміськтеплокомуненерго Антоніна Решетуха та Тернопільської міськради Віталій Герняк, який сказав, підстави для скасування декларації на будівництво торф'яної котельні відсутні. Враховуючи і долучені до матеріалів справи документи наявні, відповідно і інформацію, яка надавалася безпосередньо з ДП «Київоблбудінвест» філії «Київоблбуддержекспертизи», вважаємо, що в даному випадку як і сама експертиза присутня, так і відсутні підстави для скасування декларації. Засідання тривало близько 40 хвилин. Суддя Любомира Сливка постановила. Оголошується перерва до 14 годин 30 хвилин 18 квітня 2019 року. Представники сторони відповідача від коментарів відмовились. Адвокат позивачки Юлія Мамчак Валерій Муж сказав. На стадії дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати безпосередньо робочий проект, нам буде доведено, що даний проект дійсно не відповідає вимогам. Мешканець прилеглого до торф'яної котельні будинку на вулиці Київська, 5Б, Ігор Десевич, який був на засіданні, розповів. Є дві школи, є 26-27 школи, є три садики, буквально 100 метрів від цієї котельні. Ми живемо 20-50 метрів від котельні. І тому ми всі тут є батьки, і ми хочемо, щоб наші діти були здорові. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Наступний розгляд справи по суті. Суддя Любомира Сливка призначила на 14 годину 30 хвилин 18 квітня. Юлія Мамчак вперше звернулася до суду з позовною заявою щодо скасування декларації на початок будівництва цієї котельні у грудні 2017 року. Відтоді відбулося 6 підготовчих судових слухань. З першим протестом проти будівництва котельні на вулиці Київській, 3С у Тернополі громадські активісти вийшли у січні 2016 року. 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного поховали у Коробці Монастириського району. Він загинув на сході 7 квітня. Біля будинку батьків Ярослава з бійцем прощаються рідні, його побратими, жителі селища, учні Коропецького ліцею. Від будинку похоронна процесія вийшла до місцевого храму. Веселою, знав щирою, знав такою сумлінною,
яка завжди сміялася над своїми жартами, могла підтримати компанію, могла розрадити в тяжчу хвилину. Зараз сумно говорити, зараз сьогодні це велика втрата для нас, для всього нашого села і для України також. 31-річний Ярослав Чамний, військовослужбовець, учасник Революції Гідності, проживав у Горниках Івано-Франківської області. Родом він із Коробця, навчався у Прикарпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт. Про зарплату вчителів, про недобір у профтехучилищах, нестачу технічного забезпечення у школах сьогодні спілкувалися представники Асоціації міст України з тернопільськими педагогами. Це панельна дискусія Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування у міській раді. Щоб вислухати запитання тернопільських педагогів, виділили 15 хвилин. Вчитель Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Володимир Островський запропонував керівникам Асоціації міст України організувати всеукраїнський з'їзд учителів. Всі нормативні акти, які видає Міністерство освіти, вони обов'язкові для всіх шкіл. І надія була така, що самостійність шкіл буде не буде формою, а буде справжньою. Давайте запровадимо перехідний період. Той момент, коли було відповідано нормативна база і закон діяв, це було прийнято рішення. Тепер, якщо це рішення покладається на органи місцевого самоврядування, то класи, які були створені до того. Ну як може молодий вчитель, який прийшов після вузу, отримувати зарплату на рівні, це 11-й розряд, це 4113 карбованців. Ну хто піде з молодих людей на таку зарплату? Це при умові повного навантаження. А це молода людина, а це буде сім'я, а це діти. Аналітик Асоціації міст України Людмила Мозгова розповіла, як це засідання може вплинути на систему освіти. Наше завдання – напрацювати основну проблематику, яка є в органах місцевого самоврядування, оскільки за результатами напрацьованої проблематики ми, саме виконавча дирекція Асоціації міст України, працює над законодавством, і ми позицію органів місцевого самоврядування прописуємо конкретними нормами законодавчих актів. Заступник керівника секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки Галина Козієвська розповіла, як комітет співпрацює з Асоціацією міст України. Представники Асоціації міст України залучаються до розробки освітнього законодавства, вболівають за це, вносять відповідні пропозиції, оскільки знають про це проблему, отримуючи їх з багатьох міст і регіонів України. Зокрема, наша співпраця почалася, дуже активна співпраця почалася з розробки базового закону про освіту. Ця робота тривала майже 9 місяців. Закон розробляла велика робоча група, куди входили представники різних ланок освіти, починаючи з дошкільної, громадських організацій і у тому числі представники Асоціації міст України. Виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів про програму секції. Друга мета цих заходів – це показати кращі практики, які вже впроваджені в тому чи іншому місті, в тій чи іншій галузі. От, власне, сьогодні це в Тернополі, і завтра ми будемо відвідувати навчальні заклади міста Тернополя, щоб показати ті кращі практики, які наше місто впровадило в освітніх закладах міста, для того, щоб представники інших міст могли впровадити, взяти щось корисне для себе, впровадити їх у себе на місцях. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Панельна дискусія відбуватиметься в Тернополі протягом 2 днів. Завтра будуть виступи керівників Асоціації міст України, круглі столи з питань внесення необхідних змін у законодавство про освіту. Це один з етапів проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні». Його реалізовує Асоціація міст України за підтримки USAID. Асоціація міст України – це спілка органів місцевого самоврядування, яка захищає їхні інтереси. Створена у 1992 році, повідомила аналітик організації Людмила Мозгова. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID – це незалежне агентство федерального уряду Сполучених Штатів Америки. Відповідає за невійськову допомогу іншим країнам. Засноване у 1961 році Джоном Фіцджеральдом Кеннеді.
71 дитина віком від 5 до 18 років взяла участь у кастингу 3-го всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька». Фестиваль стартував сьогодні о 10-й годині в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Детальніше у сюжеті. Восьмирічний тернополянин Дмитро Гаврилюк прийшов на кастинг з мамою Іриною. Проходить реєстрацію, участь у кастингу бере вперше. Було цікаво, якщо візьмуть, то це ще цікавіше, яку роль дадуть, ну і який фільм буде. Я хотів би якогось злодія або ще щось типу того. Участь у кастингу взяла 16-річна тернополянка Мар'яна Крижанівська. Це чудовий досвід, я хочу себе пробувати в нових ролях. І тим більше я завжди мріяла побувати на якомусь кастингу або знятися в якомусь дуже класному фільмі. Можна якісь драмі, бажано не дуже романтичну героїню, оскільки це я не відчуваю себе природньою в цій ролі, а, наприклад, якогось злодійку. Прослуховує учасників кастинг-директор Одеської кіностудії Наталія Василевська. Розповіла, за якими критеріями відбирає дітей. Людина має бути, в даному випадку, діти мають бути креативними, цікавими, йти на контакт. Взяти участь у кастингу можуть діти віком від 5 до 18 років. Зареєструвалось 50 учасників, повідомила координатор кастингу Наталія Орешак. Це відкритий кастинг без спеціально виставлених умов, і у ньому може взяти участь будь-яка дитина. Власне, кіностудія, Одеська кіностудія формує базу дітей. І важко сказати, для якого фільму, який типаж дитини підійде. Організовує Всеукраїнський фестиваль дитячого кіно, анімації, телебачення, кінохвилька, Тернопільська кінокомісія та Тернопільська міська рада і Державне агентство України з питань кіно. Проводять фестиваль з 2017 року, каже співзасновниця Тернопільської кінокомісії Наталія Турчин. Дуже хочемо, щоб дітки під час кінохвильки, яка відбуватиметься з 11 по 14 квітня в Тернополі, навчилися і творити мультиплікацію, навчилися знімати свої фільми. Одним словом, стали супер кінотворцями і мультиплікаторами. Це не перший кастинг від Тернопільської кінокомісії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Тернопільська кінокомісія – це громадська організація, створена у 2017 році, щоб допомогти режисерам у зйомках фільмів у Тернополі. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня я розповім вам о 20:30, а далі в ефірі тема дня. Не перемикайте!